Дуже багато чого ми хотіли. Ми хотіли там, в цьому році в Болгарії побути там, всією родиною, щоб побути на морі. Тобто планів дуже багато було. Він мені обіцяв, що він повернеться. Просто ненадовго. Рік – це багато чи мало? Зараз би хоч 5 хвилин. Я знаю, що він знав, що я його кохаю. Але більше я цього ніколи не зможу йому сказати. Я можу сказати, звісно, що ми можемо казати, що людина живе, поки в нас є пам'ять. Я кажу своєму малому, що тато завжди буде з нами.